Авдіївський міський суд відновив роботу. У 2014 році його евакуювали з прифронтового міста, і місцеві жителі, аби вирішити юридичні питання, були змушені їздити до Селідового, а це за 60 кілометрів. Відтепер отримувати профільні послуги стане легше. Це була дійсно непроста робота. До цього долучилися і представники місцевого бізнесу Авдіївського коксохімічного комбінату, які допомогли з відновленням приміщення. Вища рада правосуддя, Державна судова адміністрація, Верховний суд зробили все можливе для того, щоб прискорити максимально здійснення всіх процедур, оформлення всіх документів, для того, щоб приступив до роботи нарешті суддя в Авдіївському міському суді і нарешті Авдіївський міський суд розпочав свою процесуальну діяльність. До відновлення роботи суду долучилися і міжнародні партнери з програми розвитку ООН. Цей проєкт – вдалий приклад спільної праці з нашими партнерами. І я хотіла подякувати всім, хто брав у ньому участь. Функціонування суду – це є одним з фундаментальних прав людини. Тому це дуже важливо для процвітання та миру. Приміщення надав Авдіївський коксохімічний завод. За кошти компанії «Метінвест» відремонтували всі зали. На підприємстві зазначають, що не звикли відмовляти у допомозі задля розвитку міста. Тому підтримали цей проєкт. Ми не могли залишитися в стороні. Ми з удовольствием предоставили помещение, отремонтировали его, и сегодня это полноценный орган, современный, достаточно красивый. Я действительно безмерно благодарен своим коллегам, которые вложили сюда не только силы, средства, но и душу. Мне кажется, все получилось. Сегодня по-настоящему событие для нашего города. Это действительно город оживает, город живет. Відновити роботу суду було непросто, пригадує народний депутат України Муса Магомедов. Саме він ініціював повернення цієї установи в місто. Однією з умов було надання сучасного приміщення, яке б відповідало усім нормам. Я хочу відмітити, що это помещение предоставлено Авдеевским космохимическим заводом группы «Метинвест». Потрачено на модернизацию и ремонт этого суда около 4 миллионов. Сейчас здесь все соответствует современным судебным стандартам. И я не сомневаюсь, что эти общие усилия приведут к тому, что жизнь авдеевцев станет еще в одном направлении комфортнее, и наши горожане не будуть виїжджати з нашого міста. Це не перший спільний проект компанії «Метінвест», громадської організації «Авдіївка», платформа спільних дій і міжнародних партнерів. Завдяки такій співпраці в місті відремонтували музичну школу, відділення міської лікарні. Загалом за останні 10 років в розвиток соціальної інфраструктури «Метінвест» та Авдіївський коксохімічний завод інвестували 170 мільйонів гривень. Олександр Котельніков, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».